Бажаю здоров'я! Мене звати Руслан і це 333-й бронетранспортер. Всі ж полюбляють кататися на горках. Тому і наше перше відео також сподобається. Рота, перше ранкове відео заряджай. Вогонь! Це новий форсаж, естонський дріфт. А ще вона мені мій чайник нагадує, коли він кипить. А ви знаєте, як виглядає людина в перший день після відпустки? Рота, друге ранкове відео заряджай. Вогонь! Коли тобі телефонують з Приватбанку за кредит? Або це твоя реакція, коли ти чуєш: «Любий, дивись, які чобітки!» Наше третє ранкове відео могло б довести Андрія Шевченка до інфаркта. Рота, третє ранкове відео заряджай. Вогонь! Вона в спідниці. Вона дівчина. Але вона все равно грає краще, ніж Селізньов. Цікаво, а що про це відео думають самі футболісти? Ні, у мене просто нет слов. Рота, струнко! Це був завершальний відеоролик на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були комедії відеоролики з інтернету. І я, Руслан Бронетранспортеров. Вільно, розійдись!